Олег Червонюк, власник рівненського льонокомбінату, наш сьогоднішній співрозмовник. Це програма «Гість у студії» на телеканалі «Сфера». Вітаю вас, шановні телеглядачі. Пане Олеже, вітаю. Доброго дня. Україна переживає сьогодні нелегкі часи. Разом з бойовими діями також відбуваються неприємні моменти і в економіці. Зокрема, якщо говорити про Рівненщину, ми були свідками такої інформації, чимало наших колег її висвітлювали в ефірі, що на Рівненському заводі високовольтної апаратури найближчим часом планують скоротити 450 працівників. Саме керівництво заводу це називає оптимізацією виробництва. На вашому підприємстві такої оптимізації найближчим часом не планується? Знаєте, я б сказав іншими словами, тому що саме бойові дії почали через те, що у нас погані економічні часи, як ви говорите. І, на жаль, ці часи погані економічно затягуються вже не дуже довго і врешті-решт привело до того, що в нас знищена економіка, відповідно, ми не можемо отримувати армію і не можемо самі себе захищати. Тому, звісно, потрібно робити все в першу чергу, тому що будь-який супротивник, який вирішує починати війну, він в першу чергу дивиться на економічний стан. Якщо держава може забезпечити свою армію харчами, одягом, зброєю, він ніколи не піде воювати з цією країною. Будь-який загарбник. І це перше, що потрібно вважати на це і все робити для того, щоб розвиток нашої економіки був достатньо високого рівня, щоб ми могли забезпечувати нашу армію одягом, продуктами і зброєю. Тоді питань не буде. Те, що стосується нашого підприємства. Наше підприємство почало працювати, виготовляти тканину 3 роки тому, і ми тільки збільшуємо обсяг, ми збільшуємо кількість робочих місць, збільшуємо нові технології, завозимо нові технології, збільшуємо кількість обладнання і розвиваємося. І на сьогоднішній день всі рівняни можуть побачити вже в нашому магазині продукцію вдвічі дешевше, ніж за китайських виробників. Це, на мій погляд, це гарне досягнення. Якби Україна виробляла продукцію вся вдвічі дешевше, ніж Китай, то я думаю, що дуже швидкими темпами ми би могли здогнати будь-яку країну в світі, так як це роблять інші країни. Ми бачимо, як вони розвиваються. Чому секрет? Напевно, ви в збиток працюєте собі зараз? Звичайно, ми працюємо не в збиток, ми працюємо з прибутком і досить таки непоганим прибутком. Це приблизно 10-15% рентабельність нашого підприємства. Для сьогоднішньої економіки світової це непоганий прибуток. І таємниця тільки в одному – це в нових технологіях, в новому підході до організації виробництва. Тобто, перш за все, задача керівника цього підприємства, тобто мене і директорів нашого підприємства, стоїть задача в тому, щоб заробляло підприємство, а не їхні власні кишені. Тому що, якщо з будь-якого підприємства почати витягувати кошти, або сировину, або готову продукцію, воно рано чи пізно збанкрутує. Те, що стосується інших підприємств, мені важко говорити про те, що я не знаю, що відбувається на інших підприємствах, але те, що потрібно завозити нові технології, завозити нове обладнання, це однозначно потрібно для того, щоб наша економіка була потужною. Сьогодні на рівні уряду говорять про переформатування продукції на європейські ринки. Якщо говорити про Рівненський льонокомбінат, от ви коли це чуєте? Що відчуваєте і наскільки ваше виробництво? В нашому уряді, на жаль, дуже багато говорять і мало що роблять. Я думаю, що сьогодні потрібно говорити на переформатування не на європейський ринок, а на внутрішній наш український ринок. Це в першу чергу. І вже, якщо говорити про те, що сьогодні йде війна, то потрібно зробити все для того, щоб забезпечити наших бійців одягом, їжею і зброєю. І, на жаль, цих 3 напрямки сьогодні жодне з міністерств не бере на себе відповідальність. Ні міністерство харчової промисловості, ні міністерство промисловості України. Ніхто не збирає виробників, скажімо так, легкої промисловості для того, щоб поставити просту задачу, давайте одягнемо нашу армію. На жаль, це не відбувається. Що відбувається? Відбувається те, що люди ходять по ринках, збирають якийсь одяг і відправляють на армію. І, вибачте, з величезною повагою до наших військових, але ж вони всі вдягнуті не однаково, вони ж по-різному вдягнуті. І я думаю, що це складає певні труднощі під час бойових дій в тому числі. Я знаю, що ваше підприємство долучилося активно до того, аби наші військовослужбовці мали необхідні
речі, зокрема, що стосується з легкої промисловості, так, це одяг, балаклави, можливо, ще щось, і ви вже додайте моє. Ну, простирадла, рушники, все, пов'язки, все те, що ми виготовляємо, ми можемо поставити, але, розумієте, немає системної роботи, немає сьогодні відповідальності, відповідальної одної людини, яка би, скажімо так, якщо по нашому профілю, да, то вона могла би сформувати замовлення від армії і сказати, що нам це потрібно. Неважливо. Тобто це ваша добра воля чи вас хтось попросив? Це наша добра воля і часто просять, тому що ну, ми ж теж не можемо відправляти, це все-таки труд наших людей і відправляти незрозуміло куди, ми теж не можемо. Тобто приходять люди, військові, міліція, ну, різні люди, які дійсно допомагають і сприяють нашій армії, і відповідно ми приймаємо в цьому теж участь. Сьогодні питання в тому, що це повинно відбуватися централізовано. І влада повинна взяти на себе відповідальність. Тобто це одна людина, одна особа повинна знати, скільки потрібно, умовно кажучи, носків, трусів, вибачте, футболок, штанів, бронежилетів і так далі, і так далі. Для армії, для того, щоб поставити це питання, умовно кажучи, хлопці, немає грошей, але нам це потрібно. Давайте подумаємо разом, що зробити для того, щоб це було, по-перше, вироблено в Україні, а по-друге, якомога дешевше. Навіть при умові, що немає фінансування, це питання можна вирішити. 50 тисяч на армію – це не така велика кількість. У нас 45 мільйонів. Я, до речі, так порахував, сьогодні, щоб вдягнути одного бійця, приблизно близько 1100 євро на людину. Це з бронежилетом, з каскою, з формою, з берцями і так далі. Приблизно близько 1100 євро. Це ніби велика сума. І 50 тисяч на армію, це виходить 55 мільйонів. Але якщо розділити на кількість нашого населення на 45 мільйонів, то це виходить, з кожної людини потрібно всього-навсього 1 євро, 22 цента, з кожної людини. Якщо врахувати, що не кожна людина працює, і цю цифру можна помножити на 4, тобто хай працює 10 мільйонів тільки українців. Тобто збільшується ця цифра в 4 рази. Це вийде 4 євро всього-навсього з кожної працюючої людини. Це не такі великі кошти для 45-мільйонного населення, але потрібна чітка організація роботи. Так само з харчуванням. Сьогодні для того, щоб солдата нагодувати, я думаю, не потрібно більше 50 гривень в день. Якщо порахувати на нашу кількість населення, то це за місяць харчування цього солдата нашого, да? Це кожна людина повинна заплатити всього-навсього 1 гривню там, з копійками. От така проста арифметика. А на сьогоднішній день що ми чуємо? Ми чуємо, що потрібно гроші. Хлопці, не гроші потрібно, грошима не воюють. Потрібно забезпечити харчами, одягом і зброєю. Ніхто в сепаратистів грошима кидати не буде. Потрібно ті речі, для того, щоб воювати. І потрібно організувати цю роботу просто-напросто. У нас же є сьогодні управління промислової політики, є сьогодні управління економіки. Чому сьогодні громадські організації займаються забезпеченням армії? Добре, що вони займаються? Добре. Але ви, шановні друзі, які там працюють в уряді, працюють сьогодні в управліннях різних, чим вони займаються? Чим сьогодні займається управління з надзвичайних ситуацій? Хіба це не надзвичайна ситуація? Хіба не вони повинні взяти на себе ті функції, які сьогодні беруть громадські організації? У них є підрозділи, які займаються сапери, які займаються розмінуванням території. Є управління з надзвичайних ситуацій, які не належать до управління пожежної, так скажемо. А є управління, які комунальної власності, це в міськвиконкомах. У мене до вас запитання. От ви особисто для себе не намагалися проаналізувати, от наскільки такому підприємству, як ваше, сьогодні можна виграти якусь частину держзамовлення, так, зокрема на пошиття того ж самого військового? Та для чого нам вигравати? Ми можемо забезпечити безкоштовно це поставити, але просто потрібно поставити таку задачу, що потрібно, умовно кажучи, 50 тисяч футболок. 50 тисяч футболок ми можемо зробити за 10 днів, але вони повинні мати чіткий ГОСТ, яка це футболка, з якої сировини. Ви розумієте? Тому що коли сьогодні на ринках інколи купують футболку, яка коштує 20 гривень, це синтетична футболка. При пораненні самі волокна синтетики попадають в рану, і воно не перегниє, тому що це синтетика, вона не гниє. І якщо проходить операція, воно залишається і буде постійно гнити, поки все не вийде звідти з тої рани. Розумієте? Натуральні речі зовсім по-іншому ведуть. Але це ж повинні займатися і фахівці цими питаннями. Це не просто так, щоб пошити людині бронежилет
того ж самого поліефірного, з поліефірної тканини. Потім вспишка, вогонь відкритий, і людина палає як факел, тому що це синтетично, це нафта, вона горить. До речі, на якість камуфляжів теж неодноразово військовослужбовці скаржилися, що вони дуже швидко. Я вже не кажу про те, що просто людині незручно, вона постійно ходить як в салофані чи в поліетиленовому пакеті, і немає вентиляції, тому що це не натуральні тканини. Дякую. Олег Червонюк, власник Крівницького льонокомбінату, наш сьогоднішній співрозмовник, це є у студії на телеканалі «Сфера», ми продовжуємо далі. Разом з тим, давайте повернемось до вашого підприємства. Всі ми були свідками знову-таки чергової такої неприємної ситуації вашого підприємства із Рівненською митницею. В цьому випадку, чи цій ситуації, мова йшла про те, що ви замовили у Німеччині підшипник для фарбувальної машини, якщо не помиляюсь, так? Втім, класифікація товару, яку німці її вважають, так, не підійшла нашим, власне, фахівцям, які її оцінюють і, відповідно, діють далі. От, власне, коли таке закінчиться, така от ситуація, коли німецькі стандарти не будуть відповідати нашим, чи, можливо, тут більше надуманого все-таки? До тих пір це буде продовжуватись, до тих пір, поки митниця буде мати надію на те, що їй хтось принесе хабаря. До цього часу буде це продовжувати. Тобто ви вважаєте, що тут проблема була виключно в тому, що хтось хотів щось, як кажуть, заробити? Ну, безумовно. Заробити. Це або натяки, або підведення до того, щоб йти вирішувати якимось чином питання з тими держслужбовцями і так далі. Тим більше керівництво сьогодні змінилося. Керівництво, ну, я не цікавився звідки, але точно не місцеве. І, можливо, живуть якимись іншими спогадами про своє життя минуле. Тобто, і намагаються поставити відбудувати ту систему, в якій вони працювали. Сьогодні суспільство змінилося, перш за все. Сьогодні економіка вже не може працювати в такому режимі хабарів і подачок, який був вже 20 років. Ми вже бачимо, до чого це все привело. Але все рівно є люди, які намагаються працювати так, як вони працювали, тобто на свою власну кишеню. І, ну, якщо говорити вже про цей злощасний підшипник, то, ну, ми навіть угоду підписали з Євросоюзом про те, що їх коди Євросоюзу приймаються в Україні. Це угода вже підписана для таких йолопів, які там сидять на митниці. Розумієте? Ну, тобто, якщо підприємство відпускає свою продукцію, воно ж чітко знає, який код цієї продукції. Звісно, по нашому законодавству на сьогоднішній день це треба подивитися і перевірити і таке інше. Але я вас запевняю, що 99% в нас практично коди співпадають. Але для того, щоб підвести під інший код, для того, щоб створити проблеми комусь, незручності, і в надії на те, що їх потім потрібно вирішити, ці незручності і проблеми, за якусь певну винагороду, за певний хабар. Ну, то, вибачте, таким чином ми працювати не будемо. Ми не працювали таким чином з митницею і працювати ми таким чином не збираємося. Тому вже є 4 позови в суд по цьому підшипнику, хоча там не така велика сума тих грошей, які нібито повинні ми сплатити. Коли засідання буде, не пам'ятаєте? Ми тільки подали позови, ще не призначено. Ну, далі давайте поговоримо про Верховну Раду, так, про наших народних обранців і про ті законопроекти, які вимагає суспільство. І водночас ми бачимо, як вони важко їм даються. Я маю на увазі, перший – це про очищення влади, або про люстрацію, так, і другий – про вибори, так, про вибори за відкритими партійними списками, чи все-таки про вибори за списками і за змішаною системою, і з мажоритаркою. От давайте поговоримо про останнє насамперед, так, про вибори. От вам особисто, яка система до вподоби? Насправді систем в світі дуже багато. Я знаю, просто як ви до партії ставитесь. До партії я ставлюсь абсолютно негативно, тому що, на жаль, дуже часто від керівника партії залежить доля практично всіх партійців, і з ними ніхто не радиться, приймається рішення, і потім зранку, умовно кажучи, партієць просинається, він може впинитися, якщо не в іншій партії, то в якійсь іншій групі. І, ну, дуже часто це маніпуляція просто. І сьогоднішня система, тобто, вирішує політику нашої держави, не партія навіть, і не Верховна Рада, а вирішує там декілька керівників партії, тобто там 5-6 чоловік може вирішити. Це не нормальна система. І я взагалі в цій системі, я прихильник чисто мажоритарної системи. Але, ну, ми повинні розуміти, що політики сьогодні тиснуть на те, щоб якомога більше мати в руках свою владу. Чому вони проти цих списків відкритих? Через те, що вони мріють і контролюють постійно свою партію, вони вирішують
вирішують, кому бути в списку черговість цих людей, продають місця чи не продають місця. Тобто вони сьогодні керують цим процесом. І ви знаєте, таке відчуття, от коли був Майдан, да, таке відчуття, що Майдан сам по собі, а наша політика вся разом, воно сама по собі. І на сьогоднішній день продовжується це відчуття, тому що мені здається, все-таки наше суспільство змінилося, воно хоче жити по-іншому, а наші політики не можуть задовільнити ці потреби нашого суспільства. На жаль. І я боюся, що це може призвести до дуже плачевної ситуації, до дуже поганих наслідків, як для нашої держави, так і для нашої нації. Водночас, коли говорять про мажоритарку, то начебто говорять, що це такий дуже зручний шлях для колишніх регіоналів, комуністів знову, кажуть, потрапити до влади. От як ви вважаєте? Ну, якщо так говорять, що це дуже зручний шлях, то, мабуть, ця людина так потрапила вже. Я хочу подивитися на людину, яка говорить, що мажоритарка – це взагалі зручний шлях. Я не вважаю, що мажоритарка – це зручний шлях. Зручний шлях купити місце в списку – це ж зручний шлях. І зручний для наших політиків, для більшості наших політиків. А виграти мажоритарку все рівно… Маючи достатньо ресурсу фінансово. Чому бідні? Питання не в фінансах. Питання в тому, що люди в будь-якому випадку повинні спілкуватися з кандидатом або з депутатом. Вони мають дуже близький контакт і вони знають дуже добре цю людину. Тому виграти, я думаю, що набагато важче таким чином, ніж просто бути, умовно кажучи, 26-м, 25-м чи 50-м в списку і прийти за списками, і тебе взагалі може ніхто не знати. Вас Верховна Рада цікавить осінню 2014 року? Мене цікавить можливість все-таки розвивати нашу економіку і промисловість. І якщо, я думаю, що саме через інструмент Верховної Ради це можна говорити, можна змінювати і тиснути на уряд, щоб решті-решт наші міністри промислової політики, Міністерство промислової політики займалися тим, що розвивати нашу промислову політику. А то так виходить, що міністри є, а промисловості немає. На жаль. Тобто Олега Червонюка ми побачимо восени в переліку кандидатів у народні депутати. Я думаю, що з великою вірогідністю. Ну і про очищення влади давайте ще поговоримо на сам кінець. Перед моїм нашим ефіром я прочитав статтю відомого сотника, так, Володимира Парасюка, який на Майдані був відомий і сьогодні воює на Сході. Він мав можливість потрапити на інавгурацію до президента України, на бенкет, і в нього там такі от його роздуми, спогади, що практично нічого не змінилося. Вдалося бачити одні ті самі обличчя. Таке враження, каже, начебто нічого в державі не коїться, дивлячись на ті процеси, які він мав можливість спостерігати. От на вашу думку, як справді відсторонити від, грубо кажучи, корита, як народі говорять, так, тих людей, які просто, ну, грубо кажучи, вже знахабніли і просто не повинні взагалі бути не тільки при владі, а, м'яко кажучи, в Україні мешкати? Ну, по-перше, про президента. Я думаю, що чому сьогодні так мало змін відбувається саме в нашому суспільстві, це перш за все через те, що президент стоїть в шпагаті між зовнішнім і внутрішнім ворогом. І йому потрібно воювати одночасно на дві сторони, це надзвичайно важко. І він хоче спочатку виграти війну на зовнішню, а потім братися за внутрішню. Ну, на жаль, я думаю, що це не вийде. Потрібно працювати з обох сторін. Тому що навіть, якщо знову ж повертатись до армії, то ми бачимо, яке забезпечення цієї армії. Це, ну, просто корупція корупцією, і все. І більше нічого немає. Тому йому так не вийде. Якби він не хотів, це, звичайно, це кращий шлях. Спочатку з одним ворогом закінчити, потім переходити до іншого. Але прийдеться воювати в будь-якому випадку на два фронти. І сьогодні закон про люстрацію, на мій погляд, він трошечки виглядає таким чином, що народні депутати або влада заграє з народом. Да? Тому що сьогодні нічого не заважає для влади змінити тих керівників, які сьогодні працюють в їхній системі. Це в їхніх руках. І їм абсолютно не потрібен ще якийсь закон міфічний про люстрацію, що хтось когось має люструвати. Хлопці, перестаньте брати хабарів в Києві, їх на місцях теж ніхто не буде брати. А якщо знайдуться такі, які будуть брати, так є ж на це правоохоронні органи. І все, це дуже просто вирішується. Для чого ще якісь створювати закони? Займіться просто роботою. І поставте за мету піднімати, розвивати економіку. І всі ми відразу отримаємо від того результат. От проста дуже схема, але це потрібно робити, тому що якщо ми будемо робити добро для промисловців, да, якщо ми будемо робити добро для того, щоб розвивалась наша економіка, ніхто не буде їм носити хабарі. Для чого тоді політика?
Ось в чому проблема. Сьогодні політика існує для того, щоб викачувати гроші з економіки України. Більше ні для чого. А повинно бути навпаки. Політика повинна працювати на те, щоб закачувати гроші в економіку України. І так в цьому світі відбувається, тому що всі політики провідних світових держав, вони піклуються перш за все за свою економіку, за ті підприємства, які там є, і думають, яким чином збільшити експорт, і думають, яким чином збільшити внутрішній валовий продукт. На жаль, нас цього сьогодні немає. Що ж, я вам щиро дякую за цікаву і змістовну бесіду. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з Олегом Червонюком. Пан Олег – власник Рівненського вугільного комбінату. Підбиваючи підсумок нашої розмови, пан Олег волів би бачити побільше добра і в політиці, і в економіці. Я думаю, важко з цим не погодитись. Дякую, що провели цей час разом з нами. Побачимось. До побачення. Дякую.